Участники! Лучше по два будут сделаны, такие конкретные. Да-да. Будет, она тебя в вокзале.
Махали ручкою в камеру! А ви скоростаєм позиції? А, ні. Кирин, давай там буде йти поворот возле магазина. Так, да, давай, давай, вперед, там побачь магазин.
Все, по одному! Учасники велепробігу на чолі з апостольським міським головою Станіславом Карповичем Нігайом. Ура учасникам велепробігу!